Вітаємо в студії «Вечірна». Наш гість сьогодні – ветеран, громадський діяч Сергій Прядко. Пане Сергію, вітаю. Добрий день. Ви людина, яка захищала територіальну цілісність і суверенітет України на Сході. І звідти ви повернулися з тяжким пораненням, але, не дивлячись на це, ви знайшли в собі сили і мужність, гордо, можна сказати, пережити цей етап. Розкажіть детальніше про те, як, власне, були на Сході, де воювали і як, власне, будувалося ваше життя після повернення на мирну Україну. Ну, перед війною я був за кордоном. У 2014 році я був за кордоном. Але дуже мене вразило, коли наших в Дебальцево розстріляли. Тобто ви повернулися для того, аби воювати за кордоном? Так, я повернувся в листопаді місяць із Польщі. Пішов воєнкомат на контракт мене зразу. Я попав у 30-ту механізовану бригаду. Нас кинули під Дебальцево. Якраз наших виводили, ми прикривали відступ. Тоді нас перевели в нову створену бригаду, 54-ту механізовану бригаду. Нас скинули в Золоте 4, легендарне, які про всіх знали, що це є таке містечко невеличке. І так потихеньку служив я в АТО два года і два місяці. Це серйозно. Ну це дуже важко. Дуже важко, тому що ти за рік тільки два рази можеш додому з'їздити. Тобто, ну, 30 суток це просто ти там живеш. У мене друзі вже 6 років там. І їх так вже втягнуло, що вони кажуть, ми не можемо повернути. Ну, воно реально мені важко було. Мені важко, бо там так, важко чи важко було, коли важко повернулося? Бо чому? Там. Якось легше із-за того, що там немає такого предательства, як тут. Ти довіряєш людині, а тут хопа, і людина ця друга. Тобто є якась командність, да. Відповідальність. А на війні там трошки проще. Ти знаєш, що тобі прикриють спину, ти знаєш, що тобі допоможуть, а тут ти сам. Вас можна було побачити на презентації команди одного із кандидатів на посаду міського голови Черкас. Ми говоримо про пана Ільченка, який, власне, балотується від «Слуги народу». То чи може, власне, свідчити ваша поява на презентації кандидата про те, що ви також йдете в політику і також від цієї політичної сили? Так, я познайомився з Віталієм Ільченком. Мені він дуже сподобався. Сподобався тим, що він прислухається. У нас багато проблем у місті. Проблем ветеранів, проблеми інвалідів, але вони не вирішуються. Не вирішуються на місцевій владі, бо місцева влада не хоче нас слухати. І того я пішов в його команду і хочу бути в його команді. Хоча я не дуже хотів депутатом бути, я хотів просто допомагати і підказувати, але якщо ми будемо сидіти і нічого не робити, надіється на когось, то ніяких змін у нас не буде. Пане Сергію, якщо можна, декілька слів розкажіть про поранення, яке, власне, ви отримали у зоні бойових дій. Ну, поранення отримав я в 17-му році, 2 лютого, на Світлодарській дузі, під час евакуації поранений. Тоді попав в бліндаж міна 120-та і треба було тяжко раненого вивезли, а двох поранених треба було забрати. І командир мене спитав, у нас такий командир був, що він накази не дає. Тобто він до водія каже, поїдь, забери водія скорої. Він каже, ну я не можу, у мене машина ламається, а там під обстрілами. Командир обвернувся, а я возив вже за 2 роки командира батальйона. Командир каже, Серега, їдь, поїдь, забери хлопців, там, щоб вони пішки не йшли. І я вже практично до позиції доїхав, вони йшли пішки. І я їх в машину посадив, ми почали рухатися, і зразу пряме попадання протитанкової ракети в машину. Наташа тоді загинула, я очнувся в машині. Почав відповзати, у мене лівої, правої ноги вже не було по обув.
потім її вже дужче відрізали. А ліва нога в мене була з відкритим переломом, бо я по снігу відповзав, то вона тіліпалася в різні сторони. Як потім мені вже доставили мене в Харків вертольотом, то мені сказали, ти щасливчик, бо ми тебе вже списали, 200-м записали. Зразу до мене побігали психологи, там, батюшки. Ну, в мене не було депресії такої. Розуміли, ради чого ви це зробили, так? Да, ні, я радий був, що я живий остався. В мене на лівій нозі тільки п'ятка осталася, в мене немає пальців на лівій нозі, перебиті стопи, стопа повністю. Але я не пав духом, але дуже було важко, коли повернувся в Черкаси, бо без підтримки, звісно, це дуже важко. Без підтримки саме влади, без підтримки близьких, кого? Підтримки влади. Я дуже хотів подякувати, мене дуже підтримували люди. Коли я ще лежав в реанімації, то дзвонили до дружини. А тоді, коли вже мене перевели вже в відділення, до мене дзвонили із школ, із садиків, і прості люди. Це дуже круто, звісно. Оце була сильна підтримка людей. Бачите, все-таки в Черкасах можна жити. Тому що Черкаси — це не тільки влада, це в першу чергу люди. Влада тут таке дуже. Коли я вітрильну школу започаткували, дуже сильна підтримка підприємців. Я надихнувся, що не все потеряно в нашому місті. Що є підприємці, яким не байдуже нічого, що робить, і робить. Цікавий такий факт, тому що під час власне дебатів між тоді ще кандидатом на посаду президента Зеленського та Порошенка, вас можна було побачити за спиною Петра Олексійовича Порошенка. Тут цікаво, тому що я так розумію, що за рік пройшла якась певна ваша трансформація, трансформація ваших поглядів від, скажімо, однієї політичної сили до іншої. Тому що якщо ви підтримуєте пана Ільченка, якщо ви в його команді, ви балотуєтесь, ви стоїте цілком в команді «Слуг народу». Чому, власне, відбулася така трансформація? Що повпливало для того, аби, умовно, вам з одного боку перейти на інший? Я не був у партії БПП. Тоді ми просто нас гукнули, щоб підтримати колишнього 5-го президента. Але після дебатів я зрозумів, що нас використовували, просто ветерані. Ви не знали, куди ви їдете тоді? Ні, я знав, куди їду. Я, щоб на дебати попасти, щоб розуміли, я на протезі 4-5 кварталів пройшов. Нас автобусом висадили, ми йшли. Я натер так ногу. Мені тоді, коли Іра Геращенко узнала, що я не міг іти, то мені тоді дали автомобіль, щоб нас вивезли із дебатів. Це було, звісно, я ще 2 місяці ходити на протезі не міг. В одному зі своїх інтерв'ю ви казали про те, що коли ви споглядаєте і аналізуєте роботу депутатів місцевих рад, у вас складається враження, що ці люди взагалі не хочуть жити в Черкасах і вони не люблять Черкаси. Чому такі судження у вас? Це моя особиста думка, але... Вона ж на чомусь базується, я так розумію, що ви не задоволені роботою, мовно кажучи, депутатського корпусу каденції 15-20. Не стільки депутатки, як місцевої влади, бо... Багато депутатів, є хороших депутатів, яких я поважаю, які хочуть щось, вони і блокують і голосування. Бо в нас багато проєктів, дороги, але вони не дороблені. Вони робили, почали, я називаю це як освоєння коштів. Тобто вони освоїли кошти, все, не доробили. У нас багато в місті проблем. У нас багато проблем ветеранів, які по закону повинні отримати були землю, бо захищали країну. Але місцева влада сказала, ми вам дамо по 100 тисяч. І в ітогі вийшло, що самих військових між собою тепер... Зіштовхнули, так. Тобто... Багато немає підтримки людей з інвалідністю, бо я знаю, я як сам інвалід війни першої групи, я розумію людей на колясках, бо я сам рік в колясці пробув. Місцева влада повинна чути людей.
Вона не чує. Вона робить своє, освоює кошти, ну вони не чують людей. Треба до людей прислухатися, що люди хочуть. Це можна сказати, ну не можна сказати, так і є. Це людські кошти платників податків, тобто це людські кошти. І їх треба правильно використовувати. З вашої попередньої відповіді вже стає зрозуміло про те, що ви бачите себе кандидатом у депутата Черкаської міської ради. Ви вже окреслили те коло питань, яке для вас є цікавим і важливим, можна сказати, принциповим. Це розвиток ветеранського руху, підтримка і, відповідно, підтримка людей з обмеженими можливостями. Власне, що вам дасть депутатський мандат для того, аби вирішити ці питання? І яке коло, скажімо, проблем сфер галузі для вас є ще цікавим і де ви себе бачите в депутатській роботі? Ну, мене більше, я до спорту. Ми зараз працюємо над спортом, над проблемами, які є ще в спорті. А в нас їх дуже багато, бо діти – це наше майбутнє. І як ми виховуємо наших дітей, які вони будуть патріоти своєї країни, так і будемо ми далі жити. Я знаю, що ви активно займаєтесь розвитком дитячого відрильного спорту. Так? Ой, да, це є проблема велика. Чому проблема? Ну, бо підтримки ноль, все на волонтерських засадах. Ми в місто звертались, ну так нічого не це. Сказали, ждіть виборів, після виборів будемо щось вирішувати. Тобто місто живе на паузі до моменту да, проведення? Так, і так ми зараз своїми силами, ми зараз хлопців хочемо в Київ на змагання відправити своїми силами. І ну, ще нас підтримує МХП «Урожай», ми потихеньку двинемося вперед. Ну, якщо все-таки говорити про вас як ветерана, ви точно знаєте всі проблеми, всі, скажімо, такі білі плями. Що, власне, потрібно зробити для того, аби місто надавало повну підтримку тим, хто захищає Україну на Сході? Ну, зараз велика проблема – це житло. Наші ветерани не забезпечені житлом. Нам держава пообіцяла землю під стройку, але в місті цієї землі ну, не хватить. На всіх ветеранів, бо в нас дуже багато ветеранів. І місто нам пообіцяло виплатити коштами, але це не вихід ситуації, бо багато молодих ветеранів, які не мають житла свого. І ми з Віталієм Ільченком це обсуджували, ну, говорили про цю тему, бо коли теперішній владі міській пропонували цю ідею, ну вона не согласилася. Тобто ми хочемо цей проект включити, Віталій підтримує нас, і ми будемо забезпечувати житлом ветеранів війни, переселенців, і я думаю, що будемо працювати над цим, бо ну, мені взагалі, я така добра людина, мені якби всіх забезпечить житлом, бо ну, це важка проблема. Це не тільки ветерані війни, а й простих людей, молоді сім'ї. Молоді сім'ї чого покидають, їдуть за кордон? Бо за кордоном більше можливостей. Там я був як за кордоном, це так, ти просто працюєш і живеш, насолоджуєшся життям, все. А в нас тут працюй і ще думай, як оплатити все, як все це добитися, всього це, ну, це важко. І молода сім'я, яка не має житла, це вообще просто. Ти думаєш про дітей, як забезпечити, про сйом житла і про все остальне. Пане Сергію, я дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із ветераном, громадським діячем Сергієм Прядкою. Дякую, що були з нами.